Шановні колеги, справжня війна з позиції російських окупантів, всіх тих громадян України, чиї прізвища розкладені на ваших робочих місцях, полягає в тому, що вони зберігають вірність Україні, люблять Крим та не приймають окупантів. Подавляюча більшість населення Криму очікує від української держави, від міжнародного співтовариства рішучих дій, спрямованих на якоможна скорішу деокупацію Криму. Шановні колеги, у вас на робочих місцях є прізвище 48 політв'язнів Криму. Оці 48 прізвищ, половина з них – кримські татари, українці, там є росіяни, є люди інших національностей. Це наша повага до їхньої мужності, їхньої вірності Україні. Я хочу, щоб якомога скоріше і уряд, і президент, і ми всі зробили для того, щоб об'єдналися з цими мужними людьми. Дуже дякую вам всім.